Кілька запитань із кількасот у порядку денному. Черкаські депутати не дуже плідно попрацювали в Раді. Насамперед, довго дискутували, чи зберігати бюджетні кошти в цінних паперах і банках, та що робити із заблокованими рахунками. Зрештою, ухваливши кілька рішень, частина обранців покинула залу засідань. Що наголосували та чому пішли, мої колеги розкажуть. На старті пленарки депутати не можуть порозумітися навіть з порядком денним. Туди вносять нові пропозиції, які ще й не розглядали до сесії. Кілька разів перекроївши порядок денний, насамперед беруться за фінанси. Бюджетні кошти хочуть вкласти в цінні папери, аби отримати з того зиск. Зараз ставки депозитів дуже знизились, і я думаю, що підтверджують, це від 9 до 12% – це максимум. Ці цінні папери ми можемо розміщати, це такий же самий інструмент. Ми можемо розміщати тільки по більш вигідній ставці. Головний мінус, про який зараз сказав Роман, це те, що ми не можемо терміново зняти гроші. Зараз наші гроші знаходяться на депозиті. Дискусія фінішує провальним голосуванням в контексті обох питань. Потім чоловіча більшість під куполом бере на спомин жінку, головну фінансистку міста. Із трибуни цитують навіть її дописи у Фейсбуці, де пані Джугана, яка нині у відпустці, пояснює, що кошти, які нині вважають заблокованими через суди ще до канівської сесії, використати таки можна. Пояснює цей депутат Радуцький. Шкода, що маніпулюючи людьми, які дійсно мають отримати ці кошти, були зупинені оплати тільки для досягнення мети зберегти оці 210 мільйонів, які були перерозподілені на канівській сесії. Іде просто маніпуляція. І з чим не погоджується тимчасовий керівник фінансового департаменту. Погоджуюся, що соціальні виплати, які визначаються бюджетним кодексом, які встановлюються окремими постановами кабінетів, законами України, є певні порядки їх використання, але зупинення рішення даної сесії призводить до повного блокування всіх видатків і встановлення бюджетних призначень. Доки депутати і чиновники міряються в знаннях бюджетного законодавства, один із обранців озвучує таку вже популярну під цим куполом ідею. Черкаська міська рада знаходиться в глибокій кризі, і вирішення цієї кризи можливе тільки єдиним способом – це передати право територіальній громаді обрати нову Черкаську міську раду. Одним із останніх рішень, які знайшли єдність в Раді, стають зміни до бюджетного регламенту, які таки остаточно знімають питання заблокованості рахунків. Зазначений перерозподіл буде робитися рішенням виконкому, не у вигляді рішення змін до бюджету. І також буде погоджуватися з бюджетною комісією, що, ну, на мою думку, дасть підстави вносити зміни до розпуску. І в першу чергу ті додаткові трансферти, які місто повинно отримати після тої сесії, яка відбулася 22.08, дасть можливість їх використовувати. Тому здійснити необхідні проплати могли б хоч завтра чи сьогодні, як тільки збереться виконком. Та кворуму того нині немає. Так, наприклад, міський голова у відпустці, а один із заступників у відрядженні в Китаї. Найближче засідання планують уже на прийдешній вівторок. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, Віка Новини.